номер 1 запрошується пара номер 7. Мельник Матвій, Батрак Андрій. Готується Квіт Камар, Таран Артем. За ними Кулик Валерій, Горібло Кирило. Запрошується пара номер 8. Квітка Марк, Таран Артем. Готується Кулик Валерій, Курібло Кирило. За ними Вівтюк Вікторія, Дехтяр Марія. Номер 2. Готується пара номер 8. Віктан Андрій, Юнес Марк. За ним готується пара номер 9. Бутнов Дмитро, Пономарьов Ярослав. Швидко попрацювати, так. Ні, що швидко.